Щонайменше два дні не працюватимуть школи та бізнес-установи у Венесуелі, доки не відновлять систему електропостачання. Таке розпорядження чинного президента Ніколаса Мадуро. Досі без світла деякі райони столиці Каракаса та заходу країни. У регіонах, що найбільше потерпали від вимкнення струму, фіксують численні випадки мародерства. У нашому торговельному центрі 270 крамниць. З них 105 пограбували мародери. Це небувалий акт вандалізму, інакше не скажеш, бо таке просто нечувано.